Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». В цьому відео ми розглянемо партію останнього, 9-го туру міжнародного турніру, що проходив в Абу-Дабі, у виконанні легендарного українця, львів'янина Василя Іванчука. Нагадаю, що першу частину цього змагання Василь Михайлович провів на підйомі, здебільшого вигравав, іноді робив нічию, але потім якось приціл в українського ветерана збився. Після декількох нічиїх була прикра поразка в передостанньому, 8-му турі, в Еншпілі, який цілком можна було утримати. І ось в останньому, 9-му турі, Василю Іванчуку протистояв міжнародний майстер з Індії Арадія Гарг. Василь Михайлович дуже хотів гучно гримнути дверима і закінчити цей турнір на мажорній ноті. Що з цього вийшло, ми з вами побачимо. Кінь F3 зіграв українець, D5, C4, і в цій позиції зараз дуже популярним є хід D4. Чорні захоплюють простір в центрі, білі ж розвиваються на фланзі. G3, кінь C6, слон G2, E5. Тут здебільшого білі грають D3, отримуючи позицію типу модерн Беноні, але з переміною кольору. Проте український шахіст вирішив зіграти 2-0, викликаючи вогонь на себе. Індійський шахіст просуває пішака на Е4, відкидаючи білого коня на Е1. Партія наша почалася дуже оригінально. Зроблено лише 6 ходів, а 2 центральних чорних пішаки перетнули демаркаційну лінію. Але виявилося, що ця позиція раніше вже багато разів зустрічалася. І тут найбільш агресивним ходом є H5. Жертва пішака Е4 з метою швидко розвинути атаку на королівському фланзі. Після H4, D3, слон H3, перекриваємось конем, ферзь D7 з подальшою довгою рокіровкою, і деякі партії, навіть у виконанні сильних гросмейстерів, закінчилися швидкою перемогою чорних. Хоча, звісно, це зовсім не обов'язково. Але індійський шахіст вирішив грати обережно. Захопивши простір, він просто розвиває фігури. Ставить коня на F6, захищаючи пішака, білі атакують його ходом D3. І тут заслуговував на увагу активний хід H7-H5 з жертвою центрального пішака. Але індійський шахіст продовжує спокійно розвивати фігури і врешті-решт позиція стабілізується. Після слон G5 розмін на D3, білі забирають конем, слон E7 і B4. H6 грають чорні, кінь D2, рокіровка і B5, проганяючи чорного коня. Той стає на А5, А4, тура Е8, тура Е1. І в цій оригінальній позиції суперники обмінюються помилками. Краще було чорним зіграти C6, зменшуючи тиск на свій ферзовий фланг з боку білого слона G2. Але Гарг пішов кінь Е4, прагнучи розміняти легкі фігури. І тут Василь Михайлович чомусь забрав коня слоном. Хоча відомо, що в таких ситуаціях зазвичай намагаються розмінювати одноіменні фігури, не віддаючи слонів за коней. Краще було зіграти стандартно, кінь б'є Е4. І після взяття на Е4 розмін легких фігур призводить до позиції з різнокольорними слонами, в якій білі зберігають свого потужного білопольного слона і тиск на ферзовий фланг, що дає їм певну перевагу. Але Василь Іванчук послабляє поля білого кольору на своєму фланзі, віддаючи фіанкетованого слона. Забирає індієць на Е4, після взяття розмін на G5, чорні забирають. Врешті-решт ми отримали приблизно рівну позицію, в якій відчувається послаблення білих полів на королівському фланзі Іванчука. Йому не вистачає потужного слона G2, який був розміняний. Але український шахіст все ж намагається розвинути ініціативу на ферзовому фланзі. Він грає C5 і після тура Е7 ферзь C2. Чорні нарешті просувають пішака на H5, але зараз такий агресивний хід не дає особливого ефекту. Все ж у чорних замало фігур на королівському фланзі, щоб їхня атака на білого короля була успішною. Тура AB1, H4 і C6. B6 грають чорні. Поки що чорний кінь знаходиться на краю дошки, але це тимчасове явище. Білі грають тура B4, відбувається розмін на B5 і тура AE8. Зараз бити на D4 не дуже добре, тому що чорні забирають на B5, створюючи захищеного прохідного на ферзовому фланзі. Тому ферзь B2 грає українець, намагаючись забрати пішака D4 ферзем.
Але тура Е4 грають чорні, і все ж таки доводиться міняти пішаки. Забирає на Д4 Іванчук, розмін на Ж3, на Д4, і чорні відіграють матеріал, забираючи на Б5. Тепер пішак С6 є слабким, і він втрачається буквально відразу. Після тура С1 забираємо ферзь Д7, точний хід кінь А7. І білі б'ють на C7, зберігаючи ферзів. Цим ходом Василь Іванчук підкреслює, що грає на перемогу. І раніше в партіях цього турніру Василь Михайлович проти шахістів, які, вочевидь, прагнуть до нічиєї, розмінював декілька фігур, але залишав ферзів, зберігаючи тиск на позицію суперника. І в цій партії український шахіст застосовує дану стратегію. Зараз бити на Е2, атакуючи коня Д3, чорні не можуть. Тому що цей кінь відходить на F4, у чорних дві фігури під боєм, а намагання врятувати їх ходом тура А2 наштовхується на несподівану матову атаку на чорного короля. Білі дають шах ферзем, а після король H7 роблять точний хід король G2, підключаючи до атаки свою туру. Чорним треба здаватись. Тому індійський шахіст не забирає пішака, а відходить атакованим конем на C8. Білі грають ферзь F4, кінь Е7, тура C7 і ферзь D5. Чорні захищають пішака F7, щоб мати можливість відійти конем. Білий ферзь стає на Е3, зв'язуючи коня, але ферзь D8, захищаючи свою туру коня та нападаючи на білу туру, білі грають ферзь F4, і знову вилка кінь D5 не проходить, взяття на F7. Тому кінь йде на F5, перекриваючи вертикаль для білого ферзя. Звісно, віддавати якість Іванчук не хоче, тому коня залишає на F5 і відходить ферзем на C4. Ось так, по діагоналі, атакуючи пішака. Але чорні точно захищаються. Грають ферзь F6. Після кіня F4 тура D8. Король G2, уникаючи шаху по першій горизонталі, але кінь стає на D4. І Іванчук вирішує розміняти тури. Ставить важку фігуру на C8, після розміну шах король відходить, F3 і чорні грають G5, проганяючи коня на D5. Ферзь відійшов, нападаючи на пішака і коня, але заздалегідь запланований хід Е4, захищаючи централізованого білого коня. Позиція, як і раніше, рівна, але обом суперникам треба грати дуже точно. Після B5 ферзь D7. Василь Іванчук нападає на пішака F7, вже вкотре в цій партії, король G7, кінь Е3, і чорні нарешті помиляються. Краще за все тут було зіграти кінь Е6, пропускаючи шах кінь F5, але стаючи королем на G6. І на дошці, як і раніше, рівність. Але індійський шахіст хід король G6 зробив відразу. І це дійсно серйозна помилка, яку Василь Іванчук використовує на всі 100%. Він грає кінь G4, нападаючи на ферзя, якому треба відходити так, щоб продовжити захищати свого коня D4. Ферзь C5. Після ферзь D8 – дві загрози. Ферзь F6 і ферзь G8. Тому король G7 – єдиний хід. Але шах король F8 – ще один шах, трошечки повторив позицію Василь Іванчук і зробив точний хід кінь E5. З загрозами мату на F7 і вилки кінь D7. Що робити чорним? Найбільш точним захистом було ферзь A7, але й цей хід не рятував. Оскільки білі простим маневром ферзь D8 – шах і ферзь б'є G5 – шах – здобували матеріальну перевагу і, врешті-решт, реалізовували її. Але індійський шахіст значно спростив задачу українця, давши шах ферзь c2, після короля h3 знову шах, але g4, і з'ясувалося, що уникнути втрати легкої фігури чорні вже не можуть. Ферзь c7 пішов індієць, тут, звісно, бити на g5 погано, тому що після b4 у чорних досить потужна контргра. Але у білих є простий хід кінь G6 – шах. Відходити на G8 не можна, мат на H8. Ну а після король E8 – шах ферзь H8. Мабуть, ось це зівнув суперник Іванчука, оскільки після взяття на D4 було б взяття на G6. Ну а тепер кінь чорних береться з шахом. І білі просто отримують зайвого коня. Король E6 – ще один шах ферзь F5, король G7. І Іванчук стабілізував позицію, зігравши кінь Е5. Тут вже можна було здатися, але індійський шахіст трошечки ще пограв. Він захистив пішака Ж5, кінь С6, ферзь Ф6, ну і Іванчук просто розміняв ферзів і зіграв король Ж2. У білих чистий зайвий кінь,
пішак Б не є небезпечним. Чорні грають король G7, король F2, F6, кінь B4, далі кінь D5, і індієць нарешті визнав свою поразку. Ось така партія заключного туру в виконанні Василя Іванчука. Незважаючи на те, що за призи боротися вже не вдавалося, Василь Іванчук все ж таки зіграв на перемогу в останній партії і здобув її. Врешті-решт Василь Іванчук в 9 турах набрав 5,5 очок і посів підсумкове 45-те місце. Нагадаю, в цьому турнірі брали участь понад 200 учасників. Звісно, не дуже вдалий виступ українського ветерана, зважаючи на те, що за стартовим рейтингом він мав 12-ту позицію. Але ця остання виграна Іванчуком партія демонструє, що український ветеран не втратив жаги до перемоги. Звісно, в цілому турнір склався невдало, але кожну окрему партію можна і треба грати на перемогу, забуваючи про поразки в минулих турах. Лише так можна зберегти свіжість сприйняття, оптимізм, який в наші важкі часи українцям дуже потрібен. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Нагадаю, що вже 11 вересня в Будапешті стартує Всесвітня шахова олімпіада, на якій ми зможемо побачити Василя Михайловича у складі української збірної. Дякую за увагу, до побачення!